Арсен Аваков – еталонний флюгер української політики. У своїй тривалій кар'єрі Арсен Борисович свого часу разом з Геннадієм Кернесом топив за Віктора Ющенка. Знайшлось йому місце під сонцем і при Петрові Порошенку. Можливо, всі гадали, що позиція Авакова ослабнуть при шостому президенту України. Але ж ні. Тимчасовий термін перетворився на ще краще вмощене місце в кріслі очільника МВС. А от тепер, в часи, коли до парламенту пролізли ОПЗЖовці, в країну повертаються Портнови, а багатьом прихильникам «руского міра» перестали трястись колінка, виголошуючи свою позицію. Дивним чином у Арсена Авакова зникли усі пости в соцмереж часів Революції Гідності. Мене звати Ігор Гаврищак, і окрім флюгерів української політики, «Вісті UA» поділяться такими історіями. В Україну насуваються дві епідемії – масова істерія та іспанський сором. Папірєдніки вирішили скористатись рецептом з команди. Епопея з евакуації українців з Китаю, схоже, закінчилась. Літак з Уханю в четвер вранці приземлився у Харкові. Звідти людей направили до закритого медичного центру Національної гвардії у Нових Санжарах на Полтавщині. Влада запевняє, що вжила усіх можливих заходів безпеки, аби інфекція, якщо вона і є, не розповсюджувалась далі. Утім, українців це мало заспокоїло. І тепер нам загрожують дві нові епідемії – масова істерія та іспанський сором. Так вже в нас склалось, що евакуація українців – це завжди весело. Варто згадати, наприклад, як вивозили наших з Непалу у 2015 році, коли там стався землетрус. Операція на чолі з Зоряном Шкіряком розтягнулась більше, ніж на тиждень. Старенький ІЛ, який туди відправили, постійно ламався, ремонтувався, ну але зрештою все закінчилось добре. Евакуація українців з китайського Уханю, де лютує коронавірус, також досить швидко перетворилась на шоу, яке, щоправда, пішло не за сценарієм. Все мало бути сердечно, по-людськи і трошечки жартовно. Ну, як любить президент, ми, мовляв, своїх не кидаємо. Але найголовніше, що ми забираємо наших громадян. Якщо ви побачите статистику, скільки там наших, це навіть не дорослі люди, а хлопчики, дівчата. Але українці мали з цього приводу свою думку. Ні. Бо що ми робимо, коли в країні епідемія туберкульозу? Ну, або коли люди масово відмовляються від щеплень. Але варто дізнатись, що людей з Уханю везуть на карантин у ваше місто. Тому спочатку барикади будували на Львівщині, потім у Тернопільській області. Ну, а коли стало відомо, що евакуйованих розмістять у Нових Санжарах на Полтавщині, підпалили шини та заблокували дорогу там. Були навіть ПТРи і сварки із поліцією. Чи ви до себе додому їх не везете, ви до себе додому повезти їх? Карантин люди проходитимуть у медичному центрі Нацгвардії за подвійним кільцем оточення силовиків. Ну, на випадок, якщо евакуйовані прорвуть перше кільце, то друге їх вже точно зупинить. Бо ж знаєте, всяке буває. Шутка. Охорона насправді більше для тих, хто на карантині. Адже через істерику, яку роздули навколо евакуації, невідомо, чого можна чекати. І якщо зараз ви задаєтесь, мабуть, риторичним питанням, о, господи, що ж у нас все через жопу, та? То поквапимось вас заспокоїти. Схожі ситуації виникають майже в усьому світі. У Франції, наприклад, жертвою коронавірусної істерії став ресторан, який тримали китайські мігранти. А ось так у самому Китаї мешканці зводять барикади та не пускають чужих у свої села. Тому що всі ми люди, і нічого людське нам не чуже. В ОПЗЖ і колишніх регіоналів збочинців багато. Києву застукали за дивними рухами та переглядом оголених дівчат та хлопців під час засідань Верховної Ради України. Новинського називали, як би це культурніше сказати, повією православною. Та й почути від ОПЗЖопників власне слово на літеру «Ж» – не дивина. Але тепер вся братва може знятись у новому еретичному кіно «50 відтінків червоного». Для того готові тримати курс на Москву. Кланятись своєму гвалтівнику доволі дивна пристрасть. Але ОПЗЖовцям таки подобається. І вони вирішили разом їхати у Кремль. Ура! Ні, не для цього.
ОПЗЖники їдуть віддавати честь армії, яка допомагає терористам вбивати їхніх співгромадян. Ну, як я рад. Так-так, ОПО-платформа вирішила, що святкувати перемогу у Другій світовій у Москві – це норм. Если власть не поедет на парад победы, мы сами это сделаем, чего бы это ни стоило. Хоча є підозра, що все трохи не так. Як відомо, Уляна Супрун розкусила ОПЗЖ нардепів. А де таке роздають? Правильно, на парадах інших. Тому, напевно, Рабінович і компанія трішки інший парад мали на увазі. Тільки тепер ЛГБТ-спільнотам треба ще ретельніше оберігатись від цієї небезпеки. Адже навіть не Кадиров, а значно гірший. ОПЗЖ вірус може стати головним ворогом парадів. Переходом із шоу-бізнесу в політику в Україні вже давним-давно нікого не здивуєш. Оксана Білозір, Руслана Лежичко, Таїсія Повалій, Михайло Поплавський, Злата Огнєвич – та інші перекваліфікувалися зі співаків у депутати. Зараз же представники шоу-бізнесу і найвищі посади замахнулися. Тому політики минулого змушені пристосовуватися до нових реалій і шукати зв'язків із зірками сцени. Навіть ті політики, яких уже всі списали з рахунків. Після того, як Микола Азаров триманув із України, сумувати йому не доводиться. Взяв і придумав собі на історичній батьківщині комітет порятунку України. Наразі рятує українців від поганого настрою, бо він водночас експерт по фашистах. Бандеровці повинні охотитися на чекістів і вішати предателей. Вішать предателей. І навіть фахівець із української мови в російському зомбоящику. Твердження моноязика в Україні, да, тільки українського язика. І тому треба ще більше відділитися в произношенні, в написанні. Ще раз, Микіла Янович Азаров. Наші опоненти розраховували не на раптовий золотий дощ. І за це ми повинні вибачитися перед людьми. Тих, хто посів почесні, четверте, шосте місце, всі на Україні усвідомили. В країні сформувався цілий прошарок кровосисів. Експерт з української мови. Ось чергова цитата на сторінці Вазарова. Мудрість від народного артиста України Андрія Данилка. Сейчас на Украине позор становится гордостью, разврат и ложь – нормой, преступление – торжеством, а упадок – достижением. Мы деградируем и разлагаемся так сильно, что от нас постепенно отворачиваются все. И там ще багато такого. Бла-бла-бла-бла-бла. Щось про дурнів у СБУ написано і таке інше. На заборі теж написано, да? Одна баба полізла, а там дрова. Моментально Данилку у своєму аккаунті Вірка Сердючка спростував авторство фрази. Він такого не казав. Брехня. Для чого псевдоцитату вигадав Азаров, сказати важко. Може, розуміє, що час регіоналів минув, а тому вставляє власні меседжі у вуста більш авторитетних людей. Наприклад, як казав Ленін, тяжкого класу. Чи за словами Наполеона, остановітесь! Ну або славнозвісна фраза матері Терези. Не треба скиглити, треба брати лопату і годувати свою сім'ю. Ну а Сердючка для Яновича авторитет беззаперечний. Він по її виступах українську мову вчив. Пошутила, ідіотка. Або то такий план. Не секрет, що Азаров хоче повернутися в Україну. Щоби не загребли, намагається налагодити стосунки з Данилком. Адже в Сердючки є постійна супутниця. Не для вас, мама. Нічого не жалко. А може якраз вирішить виконавця замінити. Очки такі з лінзами, знаєш, і так волосики, так все, зачоксано, а сюди, знаєш, затилочка отак. А що, цілком підійде? Одна біда. Раша «Гудбай Вера» заспівала ще на Євробаченні 2007-го. Тож, зважаючи на миттєве спростування фейків, відповідь кандидату в мами Сердючки буде прогнозована. Да пошли ви. І звісно, не забувайте писати нам на нашу електронну пошту. Вісті.ua/укрнет. Мене звати Ігор Гаврищак. До зустрічі.